Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про Новий рік, а точніше про особливості письмового привітання з Новим роком. У назвах свят з великої букви пишемо лише перше слово – «Новий» з великої, а «рік» – з малої літери. Але так пишемо лише назву свята. Якщо у вітальному тексті ми бажаємо чогось у новому році, тобто в наступні 365 днів, то тут «Новий рік» пишемо з малої букви, бо йдеться вже не про свято. От, наприклад, дорогі глядачі сніданку, вітаю вас із Новим роком. Бажаю міцного здоров'я, достатку, любові. Хай у новому році збудуться всі ваші мрії. І щодо привітань, які можуть бути як усними, так і письмовими. Якщо ви вітаєте когось наперед, ну, за кілька днів чи годин до свята, то уникайте слова «наступаючий». Не з наступаючим, а з прийдешнім Новим роком вас. І до зустрічі в новому році!